хотів би почути вашу думку стосовно активізації Віктора Орбана знову на цьому небосхилі миротворчому, називаємо це так метафорично. Чому, власне, зараз ще Дональд Трамп і до інаугурації не добрався своєї, ще місяць можна зачекати, але Орбан уже, знаєте, на місці не сидить і літає за океан і знову говорить про Україну? Я зразу хочу розвіяти таку місію, про що нібито з'явилось недавно, що Орбан там їздить із-за того, щоб проявити себе як миротворець, як нібито він проводить перемовини, нібито як він є таким собі месенджером. Мало того, уже з'явилось в угорській пресі і не тільки в опозиційній, а і в пресі Орбана, що він отримує від команди Трампа ну таку дуже неприємлю для нього критику. Тому найбільш така остання інформація щодо цих зустрічей, причому про це сам Орбан вчора пізно ввечері говорив, що абсолютно ні про яку конкретику, ні про що вони не говорили. Всі ці поїздки були виключно задля того, щоб, уявіть собі, для того, щоб сфотографуватися з Трампом та його командою і для того, щоб показати світу його діяльність на терені і ліберальної демократії. Тобто, фактично, вже навіть Орбан визнає, що всі ці поїздки не що інше, просто такий, я би сказав, дуже дешевий піар. Даруйте, Орбана, нібито він є на сьогоднішній день керівником, ну, формальним, звісно, Європейського Союзу, його навіть не запросили на відкриття реновованого Нотр-Дам-де-Парі, собору Паризької Богоматері. Його туди ніхто не запрошував. А всі ці поїздки, як пише Штаж у угорська преса, свіжа сьогоднішня, ранкова, це просто для око замилювання виборців Угорщини, тому що я буквально недавно повернувся з Угорщини і теж зустрічався з багатьма місцевими соціологами, простими людьми. Так от, на сьогоднішній день Орбан уже програє Петеру Мадяру 10, уявіть собі, на 10 пунктів. Тобто сьогодні він би просто без тріском програв. Ну, 10% – це дуже-дуже серйозний розрив. Невідомо, як Орбан прагнутиме його компенсувати. Ймовірно, цей піар поїздки до Трампа – це спроба дійсно зміцнити свій статус або якось його повернути, скажімо так. Але не запрошення до Парижа на відкриття після реконструкції Нотр-Даму Орбана – це справді ляпас, ляпас цьому політику. І з чим це пов'язано, хочете запитати, чи це може якась особиста неприязнь Еммануеля Макрона до Орбана і взагалі європейське таке консолідаційне ставлення до Орбана, як до, ну, хулігана такого політичного, як до агента, ймовірно, Росії, підривника європейської єдності і безпеки, називаємо це так. Але, ну, ймовірно, що Трамп інакше до Орбана ставиться. Принаймні, сам Орбан завжди підкреслює, що Трамп його друг, що він перший Трампу зателефонував після перемоги, що в них надзвичайно близькі стосунки. Тобто, можливо, на тлі Трампа хоче ці неприємні події останніх днів Орбан просто відіграти. Даруйте, так, ви маєте, як завжди, рацію. Орбана не запросили в Європу, а його вже фактично він, якщо сам силою туди не їде, ніхто не запрошує. І, до речі, у Макрона ще були непогані стосунки з Орбаном. Він якраз намагався його просто, ну, все ж таки до останнього, що він все ж таки змінить і не буде отаким русофілом відстоювати
вибачим інтересам Кремля, агресивної Росії, але вся Європа фактично забарикадувалась проти Орбана, і фактично ніхто з ним на сьогоднішній день не вітається. Він представляє, даруйте, вісь зла, вісь людського зла, який виступає проти демократичного світу. А що стосовно того, що нібито Трамп і його команда підтримує, це, даруйте, дуже-дуже перебільшене, тому що спілкуючись з американськими журналістами, ніхто про це абсолютно, про ці зустрічі в Сполучених Штатах Америки не знає, ніхто, преса про це не пише, і команда Трампа максимально від цього відгорожується. І це вже американські аналітики говорять про те, що як тільки Трамп вступить уже офіційно на свою посаду, звісно, Орбана, і навіть тепер для нього Орбан – це просто ніхто, і звати його ніяк. Поки Трамп ще не пройшов процедури церемонії інаугурації, не набув усіх повноважень президента, в нього наразі є ще час, принаймні хвилин на 5 з Орбаном десь перетнутися, попозувати перед камерами. Коли він вже увійде в Білий Дім, в нього буде стільки роботи, що тут точно не до Орбана буде. Він вже й забуде, як звали того Орбана, і хто він взагалі такий. Ну, є таке в мене припущення, внутрішнє відчуття. Тобто зараз фактично за соломинку хапається Віктор Орбан, аби залишитися на політичному небокраї, принаймні у своїй країні, і показати свою важливість. Так точно, дуже добре ви все проаналізували. Так, він з однієї сторони, ну це головне його завдання, утриматись при владі, тому що, знову ж таки, угорці, ну просто так мені говорили, нібито як, знаєте, як анекдот, що, напевно, наступним таким політичним гостем Путіна в Москві після Башара Асада буде Орбан. Я думаю, що він просто в Угорщині буде таким небажаним явищем, тому що в як культурному, в політичному сенсі, ще раз підкреслюю, переважна уже більшість угорців його не підтримує. Він фактично всю свою політику настільки зап'ятнав, і не тільки оцим те, що відстоює сторону зла, а тими корупційними тими скандалами, яким оточив себе і все, що на сьогоднішній виявив Петер Мадяр. Тому будемо сподіватися, що для України в цьому плані буде все гаразд, нам тільки залишається все це чекати, що дійсно Угорщина проснулась і демократичні зміни не будуть незабаром. Хочеться в це вірити, тим паче, що в минулому Угорщина якраз показувала такий приклад демократичних трансформацій, боротьби за свою свободу проти впливу Москви, проти впливу ще радянської тоді імперії. І ну, хочеться вірити, що справді ми побачимо, що розквіт Угорщини і відновлення справді справедливості, демократії, тріумфу демократії у наших дорогих сусідів. Я ще хотів, власне, тоді все ж таки от поцікавитися вашою думкою, попри те, що дійсно там, очевидно, біля Москви в поселенні Барвіха на Орбана якийсь елітний особняк уже очікує через паркан від Януковича і Асада. Якими можуть бути найближчим часом дії цього політика, от його анонсовані Петером Сіарто події важливі щодо України? Куди ще Орбан може поїхати, з ким зустрітися? Це знову будуть візити за тим же перевіреним маршрутом Москва-Пекін? Чи якісь інші сюрпризи нам готує Віктор Орбан? Ну, справа в тім, що у Орбана на сьогоднішній день іншого виходу немає, і ми бачимо, що в економічному плані він звертається до Китаю, до Сі Цзіньпіна, тому він буде просто рухатись, знову ж таки, де ж правильно окреслили, у цьому вісі зла між Пекіном та Москвою. Він є фактично персоною нон-грата в
всьому цілому демократичному світі і його не місце у демократичній еліті світу. Він про це сам говорить, що він взагалі засуджує ліберальних демократів, ліберальний демократизм. На жаль, він повністю визрів до такого сучасного автократа і нагадує фашистського лідера, даруйте, 30-х років минулого століття. Насправді є навіть певна візуальна подібність між Орбаном, його спробою бундючитись. Це нагадує деяких вождів із минулого, тож Муссоліні. Ну, це чисто, скажімо так, наші суб'єктивні враження, будемо так казати. Але ще одна тема, яку хотів у нашій розмові зачепити, це обіцянки того ж МЗС Угорщини, того ж СІРТО, блокувати санкції ЄС проти грузинської влади, яка зараз намагається розганяти мітинги, протести у Тбілісі. Набагато країн до цих санкційних дій та ініціатив вже приєдналися. Почали це країни Балтійського регіону, Естонія, Литва, Латвія, Україна навіть теж свої санкції вже ввела проти влади Грузії. Позиція Угорщини така, що от вони обіцяють зірвати ці європейські санкції проти грузинської влади. Чи є така можливість от у Будапешта, в уряду Орбана? І, власне кажучи, чому така увага, скажімо так, до Грузії особлива якраз у орбанівського оточення? На жаль, така можливість не тільки є, а я думаю, що СІРТО не випадково про це говорив, тому що СІРТО це є таким є глашатаєм Орбана, і все це вони, я думаю, найближчим часом зроблять. Ну, а чому ж це роблять? Я думаю, що ні Орбан, ні СІРТО на сьогоднішній день не є незалежними політиками. Вони є конкретно виконувачами ролі то, що їм пишуть Кремлі, і СІРТО, і Орбан, як це я вже говорив, є просто маріонеткою Кремля. Вони і виконують всі ті функції, які їм прописують із Кремля. Тому, звісно, не дивно, що після цих сумнозвісних виборів в Грузії, перше, хто і тільки до сих пір тільки один Орбан тільки приїхав до Грузії для того, щоб втрутитись, тому що це втручання внутрішні справи країни, і просто дисонансо говорити про те, що на сьогоднішній день, на жаль, відбулось у цій близької до нашої серця країни. Дякую вам, пане Тіборе, за цю розмову. Я тут лише відповім, бо я почитую трохи коментарі на нашій YouTube-трансляції. І одна із наших глядачок, я не знаю, бот це чи це справжня глядачка, але робить нам зауваження, що, мовляв, Орбан не президент, а в Нотр-Дам, в Париж запрошували саме президентів. Не розводьте конспірології, нам пишуть. Єдиний раз собі дозволю відповісти, там не тільки президентів запрошували, а і прем'єр-міністрів, і відставних політиків. Там, наприклад, був пан Керрі, який був одним із очільних політиків США в минулому. Була Джорджія Мелоні, яка є прем'єр-міністеркою Італії і так далі. Тому Орбана не випадково не запросили до Парижа, скажімо так, не за статусом, а саме через його діяльність, через його позицію, скажімо так, підривну щодо Європи, щодо західного світу і цінностей демократії. Пане Тіборе, дякую величезне вам за включення, за цю розмову. Тібор Томпа був разом із нами. Говорили ми про Угорщину і про нові вибрики Віктора Орбана, який от знову активізувався на міжнародній арені, намагається, як то кажуть, себе вдавати миротворцем і людину, що хоче себе проявити на цьому полі.